Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. 2 липня, вівторок на календарі. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час» для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Самостійна боротьба з борщівником – небезпечний дотик. Провели героя – шана захиснику. Медичні довідки для першачків – єдина форма довідки. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан приїхав до Києва з неанонсованим візитом. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр Угорщини Віктор Орбан домовилися працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми. Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документа між нашими державами, який регулюватиме всі наші відносини і буде заснований на дзеркальному підході у відносинах між країнами, заявив Володимир Зеленський. Віктор Орбан також вважає, що переговори наблизили дві країни до можливості підписання нової угоди. «Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами, ми бажаємо підписати глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які в нас діють з іншими сусідами Угорщини», – сказав Орбан. Крім того, Віктор Орбан наголосив, що Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, а також має намір допомагати Україні у період свого головування у Раді ЄС. «Бажаю всього найкращого Україні, і під час головування Угорщини ми будемо допомагати вам у всьому, чому зможемо», – додав голова угорського уряду. 1 липня 2024 року, відповідно до Закону України про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо криміналізації контрабанди товарів, набуває чинності стаття Кримінального кодексу України, яка встановлює кримінальну відповідальність за контрабанду товарів. Відтак, переміщення через митний кордон України поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю товарів, крім підакцизних товарів та електричної енергії, вчинене в значному розмірі, карається штрафом від 10 тисяч до 25 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Контрабанда товарів, вчинена за попередньою змовою групою осіб або особою раніше судимою за контрабанду, або службовою особою з використанням службового становища або у великому розмірі, карається штрафом від 50 тисяч до 75 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. А контрабанда товарів, вчинена організованою групою, загрожує позбавленням волі на строк від 7 до 11 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Товарна контрабанда вважається вчиненою у значному розмірі, якщо загальна вартість предметів контрабанди в 5 тисяч і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, у великому розмірі, якщо загальна вартість предметів контрабанди у 10 тисяч і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Борщівник – небезпечна та підступна рослина, контакт із якою небезпечний, а в деяких випадках може мати летальні наслідки. Тож, аби уникнути розповсюдження борщівника, жителька Лопушанки, що на Свалявщині, активно бореться з цією рослиною. Більше про те, як саме жінка бореться з борщівником, дізнавалися наші журналісти. Пані Анастасія вже понад 10 років проживає в селі Лопушанка, що на Свалявщині. З дитинства жінка захоплюється катанням на велосипеді. Та під час однієї з велопрогулянок разом із чоловіком почали помічати великі насадження борщівника. Оскільки борщівник несе загрозу життю та здоров'ю людини, вирішили знайти способи боротьби з ним. Особисто я почала цим займатися в 22-му році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мій чоловік пішов захищати Україну і став військовим. От. І до цього моменту він цим займався, він з головою сільської ради Романом Івановичем Годією. Вони винищували цей борщівник. Спочатку всі можливі методи боротьби з борщівником застосовував чоловік пані Анастасії та після початку повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ. Тож, аби справа чоловіка не занепадала, пані Анастасія вирішила серйозно зайнятися цією справою. Початок винищення десь приблизно травень-червень. То його треба вже, ще до того, як він закмит, його вже треба обробляти чи зрізати. От. Вони цим займались пару років, але він просто не так сильно поширювався. Тобто він не зникав, як от тут,
а він просто переставав поширюватись. Тобто насінини не зріли, тому не розсіювались так сильно. Борщівник – небезпечна та підступна рослина, контакт із якою небезпечний, а в деяких випадках може мати летальні наслідки. Рослина заполонила набережні річок та ділянки вздовж доріг. До неї відкритий доступ дітям та дорослим. Тож, аби уберегти себе та навколишніх від негативних наслідків, минулоріч жінка розпочала обробляти борщівник хімічними речовинами. Ця хімічна речовина, я до цього прийшла, тому що, як вже казала раніше, вирубування – це не дуже ефективно, на мій погляд. Це ніяк не сприяє його знищенню. Тобто це гальмує його поширення, але знищення не впливає. Я використовую хімічну речовину, вона називається Roundup, але це не діюча речовина, це просто назва препарату. Там діюча речовина, як чесно, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Вона діє тільки на верхню частину рослини. За словами жінки, однорічні вогнища можна прибрати за одну обробку. Така боротьба з борщівником дієва, адже на ділянках, які вона обробила минулого року, цьогоріч навіть натяку на борщівник немає. Утворюється на листку така плівка, і на сонці воно якби гине. Тобто, але гине не тільки верхня частина, але й корні. Тобто це такий комплексний вид. І треба оприскувати ще до цвітіння, бо якщо сформується насінина, то це теж буде неефективно. От. Тому що у борщівника насінина, яка вже зріла, вона висівається в ґрунт. І з деяких джерел є різна інформація, але в цілому вона зберігається в ґрунті від 5 до 8 років. Ефект можна побачити через тиждень після обробки. Рослина перестане розвиватися, пожовтіє і зрештою впаде і засохне, каже пані Анастасія. Для себе я бачу колосальні результати, тому що якщо там порівнювати з якимись долинами, які 10 років виглядали як ця долинка, а зараз це виглядає як гігантське поле борщівнику, то це, звісно, не гарно. В Україні боротьба з борщівником ведеться на державному рівні. Згідно з статтею 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Земельного кодексу України, знищення борщівника сосновського є компетенцією міських, селищних та сільських голів. Тож сподіваємось, що історія цієї родини стане в нагоді представникам влади різних рівнів, і ми побачимо активнішу боротьбу з отруйним борщівником на теренах рідного Закарпаття. Декану факультету одного з університетів Ужгорода повідомили про підозру в одержанні хабарів від студентів. Протягом 2023-2024 років правоохоронці задокументували, що керівник підрозділу університету одержував хабарі за сприяння у складанні іспитів чи захисті дипломної роботи. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури декану факультету одного з університетів Ужгорода було вручено повідомлення про підозру. Йому інкримінують одержання хабарів, вчинене повторно. Тобто підозра оголошена чоловіку за частиною першою та частиною третьою статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі слідством задокументовано, що у період 2023-2024 років підозрюваний неодноразово одержував неправомірну вигоду від студентів. Тобто ці кошти були спрямовані на те, аби вирішити питання щодо успішної здачі чи іспитів, чи захисту дипломної роботи. Так нами задокументовано, наразі підтверджено два факти одержання неправомірної вигоди. Це було $1000 саме за успішну здачу дипломної роботи, а також 210 євро і 1000 гривень за сприяння у складанні певних іспитів студентом. Наразі у ході досудового розслідування будемо встановлювати можливу наявність також інших фактів, і вже якщо будуть знайдені підтвердження, це буде задокументовано відповідно і також вручено чоловіку повідомлення про підозру. Після того, як декану було вручено повідомлення про підозру, йому обрали запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внести заставу. Так як правоохоронці зверталися до суду із клопотанням про безальтернативне тримання під вартою, суд частково його задоволив, так надав можливість внести заставу. Сума її майже 182 тисячі гривень. Ми будемо апелювати, оскаржувати це рішення, і у такому випадку, якщо суд розглядає можливість внесення застави, то ми будемо просити її збільшення до 3 мільйонів гривень.
41-річний житель села Дюла обладнав свій мікроавтобус марки «Мерседес» спринтернішею, а під обшивку вантажного відсіку спакував майже 20 тисяч пачок сигарет, 39 ящиків. Далі підшукав двох чоловіків, які мали намір незаконно потрапити за кордон. Пообіцяв одному з них за 10, іншому за 20 тисяч доларів США безперешкодний перетин держрубежу та помістив їх у обладнану нішу. Задум ділка зруйнував прикордонний наряд від відділення інспекторів прикордонної служби Хижа. Під час перевірки військовослужбовці виявили у сховку двох чоловіків – 30-річного черкащанина та 23-річного киянина, які зізнались у своїх намірах незаконно покинути територію України. У ході подальшої перевірки транспортного засобу із залученням оперативників загону прикордонники виявили також і сховок з тютюновими виробами без марок акцизного збору. Сьогодні у Мукачеві в соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання та похорону з полеглим героєм Максимом Обривком. Чоловік був гідним сином своєї батьківщини та до останнього подиху обороняв незалежність та суверенітет України. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Місто у жалобі. Сьогодні Мукачево прощалося з полеглим героєм Максимом Обривком, який віддав своє життя у боротьбі з окупантами. Чоловік був гідним сином своєї батьківщини та до останнього подиху обороняв незалежність та суверенітет України. Ми живемо в 21 столітті. Як ми можемо собі дозволити не захищати себе? У соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання та похорону з полеглим захисником Максимом Обривком. Чоловік народився 11 серпня 1978 року. Був старшим стрільцем військової частини А-45-74. Факт є тот, що він кинув, як апостоли пішли за Ісусом Христом. Христос каже Петрові, ходи за мною, Андрійові, ходи за мною. Іншим апостолам, Якову, Іванові і іншим, всім каже, ходіть за мною. І він вибрав 12-х, хоча їх було більше. Обривко Максим Радійович загинув 20 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання. Родина, друзі та всі, хто знав чоловіка, прийшли провести у останню путь чудову людину, хороброго воїна та захисника. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Це, знаєте, таке порівняння, як апостоли пішли за Ісусом, так наші захисники – дають все, щоб захистити. А що захистити? Найголовніше – захистити цінність людини, цінність свого «я», цінність, що я є такий, який я українець. Війна забрала тисячі невинних життів, військові гинуть смертю хоробрих, захищаючи батьківщину на передовій. Щирі співчуття рідним загиблого. Вічна слава герою. Внаслідок двох аварій на Закарпатті травмувалися троє неповнолітніх. ДТП сталися у місті Чоп та Утячеві. Про це повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. Перша аварія сталася у місті Чоп. Там зіткнулися легковий автомобіль з мотоциклом. За інформацією правоохоронців, 15-річний водій мотоцикла разом з 13-річним пасажиром рухались по одній з другорядних вулиць міста. Хлопець виїхав на головну дорогу, де зіткнувся з автомобілем, за кермом якого перебував 67-річний чоловік. Внаслідок ДТП неповнолітні отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Друга аварія сталася у Тячеві. 35-річна місцева жителька, рухаючись на автомобілі Hyundai, з'їхала за межі проїзної частини та допустила зіткнення з припаркованим на обочині автомобілем. У салоні авто Hyundai також знаходились 9-річний син водійки, 35-річна жителька села Буштино та її 9-річна дочка. У результаті зіткнення дівчинку та її матір доставили до лікарні з травмами, повідомили у поліції. Вилучений транспорт помістили на арешт-майданчики. За фактами порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальні провадження.
Шлях, який веде до популярного серед гостей області села Лумшори, був дуже пошкоджений. Як зазначили у службі місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області, через природні стихії гірська дорога до цього села на окремих ділянках просто поплила. Протягом кількох днів підрядна організація проводить аварійно-відновлювальні роботи на двох ділянках цієї автомобільної дороги загального користування місцевого значення. Тур-єремети Лумшори, додають у службі. Зокрема, вже знято старий асфальт та почато облаштування основи. Відтак буде нанесено шар асфальтобетонного покриття. Загалом заплановано відновити понад кілометр найпроблемнішого відрізку цього шляху. Міністерство охорони здоров'я затвердило єдину форму медичної довідки, яку видає сімейний лікар для зарахування дитини до закладів освіти всіх рівнів. Відтепер батькам майбутніх школярів не потрібно проходити огляд у різних спеціалістів, а можна отримати необхідний документ у одного спеціаліста. Більше про порядок оформлення довідки дивіться вже в наступному сюжеті. Міністерство охорони здоров'я затвердило єдину медичну довідку, яку мають отримати майбутні першокласники для вступу до школи. У 2023 році МОЗ затвердили єдину форму для вступу до першого класу 0860. Це форма, номер довідки. Ви звертаєтеся, це кожен пацієнт, ну або першачок, батьки з першачком мають звертатися до свого сімейного лікаря, який надає цю довідку. Для проходження цієї довідки він оглядає, як фізикальне обстеження робить, робить антропометрію, гостроту зору визначає і всі далі інші клінічні і фізичні, якщо треба якісь фізикальні обстеження, він уже сам призначає їх для цієї дитини. Батькам майбутніх школярів не потрібно проходити огляд у різних спеціалістів, а отримати необхідний документ можна у сімейного лікаря. Вони так само мають йти до найближчої їм чи амбулаторії звертатися і там уже або укладати декларацію, або можуть у того там в лікарі, ну скоріше всього їм треба буде вкласти декларацію і так тоді так само цю отримувати довідку. Їм треба буде щеплення, щоб вони мали, якщо будуть мати якісь дані з собою, якісь матеріали, або все в нас є в системі, тепер нова наша система по НСЗУ і все можуть побачити наші лікарі. Медичні огляди для зарахування дитини до дитячого садка або школи є обов'язковими. При цьому для отримання довідки в дитини повинні бути щеплення, згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Обов'язково повинні бути лабораторні обстеження так само. І має бути вивчений календар щеплень, тому що діти до першого класу мають ще дозакінчувати свій профілактичний календар. КПК, корпоратит краснуха, а також АДП і поліомілітна. Це то, що приходить, і дивляться, що в нього, якщо є якісь прострочені або недовиконані вакцини, вони це оглядають. І після цього видається, після всього збору анамнезу і всіх проведених обстежень, всього видається ця довідка, узагальнення. Лікарі розповідають, що зараз батьки майбутніх школярів вже починають звертатися до сімейних лікарів за отриманням довідки та наголошують, що не варто зволікати з отриманням необхідного документу. Взагалі-то у нас школа виклала термін, що до липня, до кінця червня місяця треба було довідки занести в школу тих дітей, які подали заявку на перший клас. Тобто термін більше залежить від навчального закладу. Тобто як приймають документи навчальні заклади. Пишемо довідці дитини на щеплення і вже на розгляд школи. Чи ця дитина буде ходити в школу, чи ця дитина буде на індивідуальному, чи ця дитина буде на онлайн. Дитина може пройти огляд у будь-який час протягом року, не тільки влітку. Медичні довідки, що були видані до 1 жовтня 2023 року, вважаються дійсними протягом року. Завжди потім найбільше навантаження йде на кінець літа, як кажуть, на серпень місяць. Всі хочуть потім зразу отримати, але б я казала, що всім треба активуватися і скоріше вже проходити ці всі обстеження і вакцинуватися, тому що там теж саме має бути проміжок між вакцинаціями, тому треба їм приходити вже. Поодинокі вже приходять, звичайно, батьки проходять, так само і ця довідка дійсна один рік, вона на протязі року дійсна, і із іншими школярами так само треба приходити на обстеження. 2 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому у селі Терново Тячівського району. Місцеві мешканці почули тріскіт шиферу, а трохи згодом побачили й полум'я на даху оселі. Люди одразу ж побігли всередину і винесли на вулицю 80-річну жінку, що надихалася продуктами горіння. Першими на місце події прибули бійці місцевої пожежної команди село Терново Центру безпеки громадян Нересницької громади. За ними вогнеборці державно-пожежно-рятувальних підрозділів міста Тячів та селища Дубове.
Спільними зусиллями вони локалізували та повністю ліквідували загорання на площі 80 квадратних метрів. Полум'я знищило крівлю помешкання і частину домашнього майна. Постраждалу ж каретою екстреної медичної допомоги госпіталізували до реанімаційного відділення Чатівської районної лікарні. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Стартувала подача заявок на конкурс стартапів, повідомили в ОВА. Якщо ви маєте амбітні ідеї для створення або розвитку бізнесу, ця ініціатива саме для вас. Конкурс надає унікальну можливість отримати до 200 тисяч гривень на реалізацію проєкту. Пріоритетні напрямки – ініціативи від внутрішньопереміщених осіб, ветеранів 2014-2024 років та членів їхніх родин – 30% від загальної суми бюджету. Проєкти, які реалізуватимуть на гірських територіях Закарпаття – 20% від загальної суми. Інші ідеї, які відповідають критеріям конкурсу – 50% від бюджету. Ця ініціатива є важливою для економіки нашого краю, оскільки сприяє розвитку малого та середнього бізнесу, створенню нових робочих місць та впровадженню інновацій. Підтримка підприємців допомагає зміцнювати місцеву економіку, підвищувати її стійкість і конкурентоспроможність. Детальнішу інформацію, зокрема про пакет документів, можна знайти на порталі «Допомога Закарпаття». Там же до 30 липня можна подавати документи для участі. Ужгород отримав атестат на участь у другій лізі. Спершу перша футбольна ліга не видала атестати Ужгороду та Одеському Титану, але апеляція Ужгорода була успішною. Титан все ж не отримає професійний статус. Окрім Ужгорода, новачками другої ліги також стануть Куликів, Білка, Львівська область, Ревера, 1908, Івано-Франківськ, Пробій, Городенка та Вільхівці, Закарпаття. Також у турнірі візьмуть участь резервні клуби низки клубів української першої ліги. Остаточний список учасників другої ліги 2024-25 стане відомий приблизно через тиждень. Жеребкування відбудеться 9 або 10 липня. Марія, 17-річна мукачівка, що з початку війни інтегрує своє мистецтво в благодійність. Дівчина створює картини з бісеру, які передає волонтерам, а виручені кошти спрямовують на потреби українських захисників. Більше про створення картин та допомогу Збройним силам України дивіться вже в наступному сюжеті. Приготувала бісер, взяла до рук спеціальний пензлик і починає роботу. Марія – студентка і здобуває професію швачки. Дівчина з дитинства займається рукоділлям та з часом змогла перетворити власне хобі у добру справу. Колись, так, да. Коли я мала палом, я викладувала, там захоплювалася цим. Раніше це для мене було як хобі, а тепер для мене це як допомога людям. Ну, воїнням нашим. Це мені подобається робити, тому що я можу цим допомогти. З початком повномасштабної війни почала створювати картини з бісеру, які передає на потреби ЗСУ. За час війни я продала десь 50 картин. Ну, на благодійність воїнням пішли за кордон. Не очікувала цього, що вони так, ну, да. Для робіт обирає патріотичні зображення, національні символи, атрибутику та все те, що ідентифікує її картини як українські. Коли я маю час, я можу так сісти цілий день зробити. Ну, цілий день, ну, я можу цю картину за день зробити. Можу посоветуватися із людьми. Тепер українську. Чому? Тому що, ну, так просять. Роботи Марії волонтери продають на благодійних аукціонах та ярмарках, а за виручені кошти закуповують необхідні речі та технічне спорядження для бійців різних підрозділів ЗСУ. Дуже старається все зробити, дуже любить Україну і зараз присвятила свої картини від початку повномасштабної війни, присвятила свої роботи, свої картини для підтримки і допомоги, бо всі її картини зараз по всьому світу. Вона подарувала багато картин її зараз в Америці, в Італії. Вони були і на благодійній ярмарці в Італії, яка проходила в Пескарі. Ну, це далі буде. Це буде цей проєкт, який ми зробили дуже великий. І пройшло воно, всі її картини так само були в Пескарі, на ярмарці. Виручені кошти, як завжди, ми передаємо на благодійність, на ЗСУ, на підтримку
потребуючим, яким, ну, всі ці кошти йдуть на всіх напрямках. Мисткиня передала картини у подарунок американським благодійникам, які збирають і передають свої пожертви Україні. Зараз роботи Марії прикрашають Сенат штату Масачусетс, а також були продані у країни Європи. Такий успіх мотивує дівчину продовжувати увіковічнювати українську творчість і працювати для наближення перемоги. Закарпатка Даниїла Хаван виборола срібло чемпіонату України з легкої атлетики, що відбувся у Львові. Уродженка Мукачева війшла до трійки найкращих у бігові на 200 метрів останнього змагального дня 30 червня. У фінальному забігу атлетка показала час 24.09 секунди. Її випередила лише представниця Дніпропетровщини. Захист очей від сонячних променів є надзвичайно важливим аспектом влітку. Чи всім можна носити сонцезахисні окуляри та як правильно їх обрати, та чи турбуються містяни про свій зір, дізнавалися наші журналісти. Сонцезахисні окуляри – наразі один з головних атрибутів літа. Для пана Олександра окуляри – це не тільки гарний аксесуар, а також можливість потурбуватись про свій зір. Чоловік насамперед звертає детальну увагу на їх властивості. Перший параметр, щоб був гарний фільтр від ультрафіолетового випромінювання. Також важлива якість, тобто бренд сам. Для Софії ж вигляд і форма є найважливішими факторами при виборі окулярів. Я обираю окуляри, ну, щоб вони були гарні. Також важливо, щоб в них була поляризація. Мені немає значення, щоб були кольори, більше як аксесуар, просто як вигляд. Схожої думки притримується також і Тетяна. Зазвичай вибираю такі якісь гарні, незвичні, щоб були прикрашені всякими цими. Ось такі. Сонцезахисні окуляри, інформує Наталія Гринчак, насамперед мають на меті захистити очі від шкідливого впливу сонячних променів, що є надзвичайно важливо влітку. Зоровий аналізатор – це така вразлива система, яка завжди потребує захисту. Наші очі, крім зіниці, яка працює як діафрагма, не завжди можуть захистити нас від сонячних променів. Найбільш важливою характеристикою, на яку варто звернути увагу, є захист від ультрафіолету. Ультрафіолетовий захист – 10%. Ультрафіолет, незважаючи на похмуру погоду чи на сонячну погоду, він завжди з нами. Адже сонячні промені, ультрафіолетові зокрема, вони відбиваються від всіх поверхонь. Від асфальту, від води, від всіх. І чи це жара, чи це холод, ультрафіолет завжди з нами. Тому, відповідно, треба захищати око. Якщо ми на дужці окулярів бачимо дві букви UF400, це саме оптимальний варіант. Наступною характеристикою, на яку радить звернути увагу фахівчиня, є колір лінзи. Найідеальніша кольорова лінза – це є сіра або зелена. Людям в цій лінзі дуже комфортно, це такий міський варіант захисту. Початок весни, початок літа – це можна носити. Далі йде коричневий колір – це самоідеально на море, на відпочинок, на воду. Далі йдуть темні окуляри, зовсім чорні майже, вони добре носяться в горах, коли є багато снігу. Від яскравих кольорів фахівчиня радить утриматись, аби уникнути негативного впливу на очі та нервову систему. Вони можуть викликати роздратування, головний біль та почервоніння очей, а також спотворювати кольори відчуття. Третім важливим елементом є поляризація. Наявність цієї характеристики можна перевірити на спеціальному апараті в оптиках. Поляризована окулярна лінза, вона захищає око від відблисків, від бліків. Якщо ультрафіолетове проміння і не тільки падає, наприклад, на воду, чи на мокрий асфальт, чи на мокрі предмети, то звідти також відбиваються хвилі і попадають в око. При виборі, рекомендує Наталія Гринчак, слід звертати увагу на окуляри з більшою формою лінзи, щоб захистити також і чутливу шкіру навколо очей. Найпоширенішими матеріалами для виготовлення лінз є скло та пластик. Пластикові лінзи більш доступні, але якісні окуляри задоволення не з дешевих. Щоб якісні окулярки, це буде в районі 2000 гривень. Плюс-мінус 1800, 2300, ось так. Брендові окуляри будуть дорожчі, це 3, 4, 5 тисяч гривень. Ну, але там вже частинку грошиків платимо за бренд, за марку. Фахівці наголошують, окуляри слід купувати у спеціалізованих магазинах та оптиках. Наслідками носіння неякісних сонцезахисних окулярів можуть бути сонячна офтальмія, пошкодження рогівки та кришталика, опіки сітківки, а також є ризик виникнення катаракти. На цьому у мене все. Таким побачили це
цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Бережіть себе, миру всім, безпеки та добра. Бувайте!